Доброго ранку, нині вівторок, 20 березня. В ефірі заключний випуск ранкових новин на Суспільному. І ділимося такою інформацією. Пам'ять загиблих у зоні АТО колег днями шанували працівники Служби безпеки області. На честь бійців, які віддали своє життя, захищаючи Україну, створили виставу «Реквієм. Війна без строку». Представили цей проєкт на сцені не професійні актори, а курсанти Академії Служби безпеки, серед яких троє – вихідці Чернігівщини. Вистава «Реквієм. Війна без строку» була створена в жовтні 2016 року як захід вшанування пам'яті загиблих співробітників Служби безпеки України під час антитерористичної операції. Вона побудована на матеріалах, які надали родини загиблих, матеріалах, які висвітлені в засобах масової інформації, звичайно, матеріалах, присвячених професійній діяльності наших героїв. З цією виставою «Реквієм» ми проїхали 16 міст України, Чернігів 17 місто. Крім того, представили і серію портретів бійців «Невидима варта». Про історію кожного героя картини розповіла художниця та офіцер СБУ Олеся Шиденко. Також присутні переглянули стрічку із циклу сюжетів Національної академії Служби безпеки України «Пам'ятаємо», присвячену капітану СБУ Віктору Манзику. 21 березня будуть треті роковини від дня загибелі офіцера на Донбасі. Проекти благодійні. Усі зібрані кошти з презентації у Чернігові передали військовому госпіталю на лікування поранених бійців. Додаткові брезговики, нові ізолятори на поручнях. Так у Чернігівському тролейбусному управлінні намагаються боротися із витоком струму. Ця проблема для рогатиків не нова. ОЧТУ пояснює, це через особливість конструкції тролейбусів, які випускалися ще за радянських часів. Усе начиння у них знизу і нічим не прикрите. Тож за вологої погоди у таких тролейбусах пасажирів може вразити струмом. Влага попадає на високову, на жгути, на электродвигателя, и при этом происходит утечка дока. На пусковые сопротивления, на подвод пусковых происходит замыкание и вытек струму происходит. Поки що оновлення тролейбусного парку лише в планах, тож УЧТУ намагається хоч якось запобігти цій проблемі. Мы ставим брезовики, дополнительную защиту на электродвигателя, на пусковые сопротивления, то есть оно как-то, ну не как-то, а должно немножко от этого нас увести, от этих утечек. Дальше мы, ну как, меняем изоляторы. Стараемся, сейчас будем менять изоляторы на поручнях. То есть будем кронштейны и поручни ставить не алюминиевые, а будем ставить их пластмассовые. В тролейбусном управлении кажуть, це також має допомогти запобігти струмовитоку. Зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов цього року складатимуть за новими правилами. Зокрема, додається нове завдання – розуміння мови на слух. Тест із англійською можна буде пройти на базі навчальних закладів Чернігова та Ніжина. А от щоб скласти німецьку, французьку та іспанську мову, доведеться їхати до столиці. Ми повинні мати обладнані пункти тестування, кожну аудиторію пункту тестування, який би був відповідно якийсь засіб для відтворення запису із CD-дисків. І використовуючи досвід попередніх років, у нас англійська мова, як правило, проводилась Ніжин і Чернігів, тому 18-й рік у нас залишено також ці два міста для того, щоб організувати пункти тестування. І окрім цього, хотілося б сказати, що виділено субвенцію, кошти для того, щоб в цих відповідно на цих територіях управління освіти, органи управління освітою змогли придбати для забезпечення цих пунктів відповідну техніку, щоб ми створили для всіх учасників тестування рівні умови. Розуміння мови на слух перше протестують на етапі пробного тестування 31 березня. Світлана Сакаєва зазначила, що всі заклади, де відбуватиметься пробне оцінювання, відповідають технічним вимогам, а персонал уже пройшов підготовку. До слова, від пробного тестування поки не відмовлятиметься. Попит на цю платну послугу є. Що мене так радує, статистика реєстрації на пробне тестування. Ми колись починали, було менше 30%, які реєструвалися на участь у пробному зовнішньому оцінюванні на Чернігівщині. Сьогодні ми маємо 50% від усіх учасників, яких ми планували на основну сесію. А якщо брати випускників шкіл, то їх аж 72%. Сьогодні наші паралімпійці повертаються додому. Команда Суспільного вже виїхала до Борисполя зустрічати гайдів Бориса Бабара та Василя Потапенка і спортсменів Дмитра Суярка та Ігоря Рептюха.
Нагадаємо, Ігор Рептюх везе до Чернігова повний комплект медалей – золото, срібло та бронзу. Наша знімальна група планує вже в аеропорту роздивитися нагороди поближче та показати вам. Не пропустіть нашу пряму трансляцію у Фейсбуці. Також плануємо запросити пару олімпійців до нашого прес-центру на Суспільному, тож слідкуйте за нашими оновленнями. На цьому ранковий блок новин завершимо. Актуальною інформацією поділяться мої колеги о 13:30. Тим часом ранок на Сівець-центрі триває, ведучі продовжують дізнаватися, що таке щастя та що означає бути щасливим. Консультуватиме їх наша гостя, практичний психолог Тетяна Глюк. Тож не пропустіть. Будьте щасливі, залишайтеся із Суспільним. На все добре!